У Львові стартував військовий вишкіл для працівників стратегічних підприємств. Сьогодні кілька десятків людей тренувалися користуватися зброєю. Це працівники 4 міських комунальних організацій – теплових та енергетичних. Як тримати зброю в руках, показували ветерани, які воювали на Сході, і учасники Львівського стрілецького клубу. Також присутні ознайомилися із захисним екіпіруванням і вмістом бойових аптечок. Міська влада обіцяє зробити навчання системними. Окремий вишкіл пройдуть старшокласники, коли повернуться до стаціонарного навчання. Нині у Львові працюють над програмою національного спротиву, яка передбачає, окрім техніки володіння зброєю, надання медичної допомоги та загальну координацію зі службами територіальної оборони країни. Ми зараз готуємо велику програму, яка буде стосуватися всіх громадян нашого міста. І тестуємо ми, власне, на наших службах, які є біля нас. Це стратегічні підприємства. Вони повинні в першу чергу вміти себе захистити, якщо якісь диверсійні атаки, нештатна ситуація.